швидко летить, і знову ми готуємось до свят Великодня. Українська компанія «Укрвест Лімітед». Сьогодні представник цієї компанії Світлана Борисенко в нас в студії. Вітаю, пані Світлано. Україна має свій бренд, який може пишатися у цілому світі. Що цей бренд створений її народом, і він був і завжди є. Хоча ви знаєте, що якийсь період часу Україна не святкувала так потужно Великдень. Ми були в якомусь періоді атеїзму, але фактично в руках народних залишилася писанка. І чого не змінилося з тих часів? Влада мінялася, мінялися президенти, але писанку зберіг народ. І ця писанка зараз може презентувати Україну як найкращу спадщину, яка є в Україні. І таким чином ми підійшли до того, що ми створили сайт, який ми назвали «Браво! Писанка!», тому що ми говоримо, що це є наше культурне надбання. І я хочу сьогодні сказати, що ясна річ, що ми знаходимося в Канаді, де стоїть пам'ятник писанці. Я сподіваюся, що колись, можливо, такий пам'ятник зроблять і на Україні, але ми врешті-решт можемо і сказати, що Україна таки зробили музей писанки, які, до речі, дуже часто відвідують. І мистецтво розписувати яйця на Великдень, воно зараз почало сильно поширюватися. І відроджуватися. Навіть я знаю, що є туристична фірма, яка робить тур. Як розписати писанку, як відвідати ті місця, де є старі майстри, які можуть це показати і передати.